«15 година. Час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман», 23 лютого, 1457-й день анексії Криму. Студія Скандер Меметов. Росія своїми діями підштовхує світ до нової холодної війни. Офіційна Москва намагається пересварити держави Центральної і Південно-Східної Європи. Таку думку висловив колишній секретар РНБО Володимир Гурбулін під час Міжнародного форуму з безпеки, який сьогодні триває у Києві. На переконання Гурбуліна, для цього Росія не гребує будь-якими зухвалими методами – від нарощування мілітаризації на кордоні та акваторії Чорного та Балтійського морів до введення інформаційних гібридних війн. Москва испытывает нездоровый азарт в попытках перессорить между собой государства Центральной и Юго-Восточной Европы. Для этого она использует спорные моменты истории и сепаратистские идеи, и не без успеха. Для этого используется вмешательство в избирательные процессы, дестабилизация демократических институтов, специальные службы, экономическое давление, энергетическая зависимость, информационно-психологические операции. На форумі прозвучала думка, що Україна може повернути Крим беззбройним шляхом. Про це заявив колишній депутат Російської Держдуми Ілля Пономарьов. І для цього мають бути виконані такі умови. Важно, чтобы было движение в самом Крыму, которое было бы направлено на это самое возвращение, да, чтобы оно было наиболее массовым. И чтобы оно было не только в крымско-татарской среде, да, затрагивало бы широкие слои населения. Да. Оно видно, что вектор в ту сторону направлен, он еще пока медленный, потому что, чтобы он был массовый, нужно, чтобы Украина показывала сильно позитивный пример. Російські спецслужби активізували свою роботу в Україні. З початку року Служба безпеки України зафіксувала 12 випадків провокації російських спецслужб. Про це повідомив заступник голови СБУ Віктор Кононенко. За його словами, їхня мета – дискредитувати Україну перед світовою спільнотою та дестабілізувати ситуацію всередині країни. Росія намагається спровокувати релігійний конфлікт в Україні. Новим пріоритетом спецслужб є створення штучних межконфесійних конфліктів. Вони намагаються роздмухувати протистояння в українському православ'ї. Саме на провокування загострення в даному напрямку будуть спрямовуватись основні зусилля противника найближчим часом. Для цього росіяни планують використати наявний арсенал підконтрольних церковних та науково-церковних організацій, а також темно-патріотичних структур. Цього дня 4 роки тому Владимир Путін дав пряму вказівку на анексію Криму. У ніч на 23 лютого Путін провів таємну нараду із найвпливовішими посадовцями Росії. Він був наляканий, бо напередодні його гвинтокрил дорогою з Сочі мало не розбився. Путін це сприйняв як замах західних спецслужб. З України тоді вже втік Віктор Янукович, очільник Кремля запустив свій маховик анексії українського півострова. У Криму сподівалися, що півострів швидко повернеться до складу України. Когда первые дни были или первые месяцы, каждый журналист или каждый житель, с которым ты сталкивался, спрашивал, сколько это протянется. Мы говорили год, полтора, два. Но на больше никто не прогнозировал. Уже прошло 4. И Россия, по большому счету, не собирается возвращать Крым и не собирается полностью уходить с Донецка і Луганська. Подію 4-річної давнини кримські татари востаннє безперешкодно масово зібралися у центрі Сімферополя на площі Леніна. Вони вшанували пам'ять Номана Челебіджіхана і висловили своє ставлення до загарбницьких дій Росії на їхній батьківщині. У Севастополі на проросійському мітингу обрали так званого народного мера громадянина Росії Чалого, а у Євпаторії Керчі влаштували антимайдан. Отже, 23 лютого 2014-го в Криму. Далі без коментарів.
Мы обратились в Верховную Раду Крыма, Украины для того, чтобы Верховная Рада Крыма была распущена. Там уже нет депутатов, там есть 85-90 безвольных существ. А 10 дней мы дали Агееву и депутатам Симферопольского городского совета. Севастополь, Крым, Россия! Друзья, да все вместе! Крым не отдадим! Мы все ведемся за подразделение. Все стилизуем в своих комментариях и в своих... Написано «Процветание в единстве». Когда коктейли Молотова горящие падают на головы наших ребят, это уже оружие. Там нас всех прополосканы уже. Никто не отменял право каждого человека. Поговори со всеми. Возьми референдум в Крыму, а не в Украине. Просто повесил флаг России на городской совет! Правильно! Сорвет YouTube! Прошу голосовать! Ну, депутаты, посмотрите, как голосует Севастополь! Поки кримські татари у жалобі через річницю страти Номана Челебіджихана, в анексованому Криму свято. Окупанти стягнули військову техніку на парад, пригощають охочих кашею, чаєм. Так вони відзначають російський день захисника вітчизни. Цей день і в Росії, в анексованому нею Криму, оголошено вихідним. Зініціювала і заблокувала. Росія запропонувала провести надзвичайне засідання Ради безпеки ООН щодо Сирії, але відмовилася підтримувати спільне рішення. Через загострення ситуації на околицях Дамаска, Східній Гуті, за 5 днів атаки проасадівських сил загинули понад 400 людей. Поранених рахують тисячами. Швеція та Кувейт запропонували припинити вогонь терміном на 30 днів. У резолюції уся відповідальність покладається на Башара Асада, що не сподобалося Росії. Вона документ заблокувала. Сьогодні Радбез вкотре голосуватиме по сирійському питанню. Чтобы достичь стабилизации, требуется долгая и тяжелая работа со сторонами конфликта. Чтобы они сели за стол переговоров и выработали параметры прекращения огня. Другого пути нет. Проект резолюції вже на столі. Вигадувати велосипед не треба. Він передбачає припинення вогня на 30 днів, щоб мирні мешканці в Східній Гуті могли отримати гуманітарну допомогу, продукти і медикаменти. До річниці загибелі Номана Челебіджихана у спорткомплексі КПІ триває турнір з національної кримсько-татарської боротьби «Курєш». Востаннє такі змагання, організовані Кримською федерацією боротьби «Курєш», проводилися 4 роки тому у Криму. І от тепер традицію відродили на материковій Україні. За перебігом змагань стежить мій колега Віктор Пономарьов. Він з нами на прямому зв'язку. Вікторе, розкажи, чи розпочалися вже змагання, чи є перші переможці? Переможці серед категорії діти та серед юнаків, проте результати будуть оголошуватися після закінчення змагань. Церемонія нагородження відбудеться приблизно після 16-ї години. Зараз на килимі борються дорослі учасники у ваговій категорії до 62 та 73 кілограм. Раніше тут вже відбувся джума-намаз за участі муфтія Криму Айдера Рустемова. Після прийшла церемонія відкриття, на якій народний артист України Фемій Мустафаєв проспівав
відспівав гімн України та національний гімн кримсько-татарського народу. Також у церемонії відкриття взяли участь народний кримсько-татарський ансамбль «Атеш». Загалом близько 100 спортсменів беруть участь у турнірі, присвяченому пам'яті Нумана Челебіджихана. Турнір проходить вперше за 4 роки з моменту анексії. Організатором турніру є Кримська національна федерація національної боротьби «Куреш». Варто зазначити, що переможцям змагань згідно традиції подарують барана, з яким він має пройтися, несучи над собою коло пошани. Це все, що ми можемо розповісти на цей момент. Ми слідкуємо за перебігом турніру і розкажемо більше у наступних випусках. Дякуємо. Це був Віктор Пономарьов зі спорткомплексу КПІ, де відбувається турнір з національної боротьби «Куреш» на пам'ять до 100-ї річниці загибелі першого муфтія Криму Нумана Челебіджихана. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман кримсько-татарську» менш ніж за годину. Далі на АТР програма «Бугунь». Залишайтеся з нами.